Виставкова зала Красноармійського історичного музею вщент заповнена юними майстрами народної творчості та їх дорослими наставниками. Усі з нетерпінням очікують на нагородження переможців загальноміського конкурсу «Таланти твої, Україно». Сьогодні ми підводимо підсумок міської виставки «Таланти твої, Україна» декоративно-ужиткового мистецтва. На виставці приймають роботи учні загальноосвітніх шкіл, а також Центр творчості та дозвілля. Всього на виставці представлено більше 100 робіт. Виконані вони як у традиційних народних техніках – народна лялька, вишивка, бісероплетіння, м'яка іграшка, вироби з тіста, лозоплетіння, а також і більш сучасних – квілінг, топіарій. І серед всіх цих робіт обрати найкраще було дуже важко. Много работ, все работы очень красивые. Конечно же, мы в первую очередь оценивали по качеству работы, обязательно качество оформления работы. Ну, естественно, и возрастную категорию мы учитывали. Дивлячись на цю красу, навіть і не скажеш, що все це зроблено дитячими руками. Безумовно, авторів робіт об'єднала любов до рідної землі та велике бажання зберегти та продовжувати культурні традиції українського народу. Завжди на уроках у нас червоною ниттю проходить любов до рідної країни, любов до рідної землі. Ми багато різних робіт робимо в різних техніках, але завжди в нас присутні різні квіти, соняшники, прапор український. І в початкових класах, коли на уроках ми робимо різні роботи, і під час роботи в старших класах також. Ну, і я завжди дітям говорю, що якщо ти українка, то ти повинна вміти вишивати, в'язати, робити все інше. На урочистому заході нагородили дітей, чиї роботи зайняли призові місця. Всі учасники говорять, обрали для себе той вид творчості, який їм більше до душі. Я займаюся квілінгом, я дуже люблю папу, і я цю роботу дарую йому. Заняття творчості дає нам якийсь толчок, що ми повинні бути не тільки нам перші місця, це нам нічого, ми повинні бути ще вище, ще краще, ще старатися більше і завжди бути креативними, такими ж залишатися. Заняття творчества мне очень нравится. Получаются очень красивые поделки. Эти занятия мне дают очень большую энергию. Мне это нравится. Дитячі доробки можна буде оглянути в музеї до кінця лютого. А найкращі роботи будуть обрані і відправлені на обласний конкурс робіт дитячої народної творчості.